Центр Івано-Франківська дедалі більше приваблює безхатьків. Просто на вулицях серед місця бездомні облаштовують собі житло. Неподалік від Чивого майдану оселився чоловік, котрий спричиняє незручності людям. Про це чиновники заговорили на засіданні виконавчого комітету міської ради. Його представник Сергій Федорцев наголосив, постійне перебування безхатченка у велелюдних місцях засмучує пересічних людей, котрі там відпочивають. Там в радіусі 10 метрів пройти неможливо, тому що я кажу, в нього там зразу ж і вбирання. Безхатько – це є проблема, але ну, не в центрі міста. Можливо, якісь служби могли б вплинути, або, ну, тому що це дискомфорт як мешканцям міста, так і туристам, і приїжджим. По сусідству з безхатьком освоюється ще одна бездомна. Жінка розклала речі просто на сходах сцени, що на Вічовому майдані. Аби не створювати незручності перехожим, безхатченки можуть знайти прихисток у будинку нічного перебування. Однак йдуть туди вони неохоче. Є притулок, там є можливість, ніхто там їх не втримує. Да, там не дають пити, там не дозволяють пити алкогольні напої, там з цим строго, там не дозволяють курити. От. Заставляють помитися, дають чай, дають булочку, дають ще дещо в залежності від спонсорів. Ми ж не в тюрму там куди, а йде, помиється нормально, там речі дають. Можна поміняти речі. Вирішити проблему з безхатьками у середмісті мерія доручила правоохоронцям та керівництву будинку нічного перебування. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.